Яка зараз оперативна ситуація на Харківському напрямку? Дізнаємося від молодшого лейтенанта 2-го окремого загону Центру спеціального призначення Нацгвардії України «Омега». Боєць із позивним «Стіг» з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. І перш ніж перейти до запитань, прошу наших глядачів зараз долучитися до збору. Зараз бачите QR-код. Бійцям загону «Омега» потрібна наша з вами допомога. Витрати на фронті величезні. Гроші потрібні буквально на все. Тож допомогти донатами можемо просто зараз за реквізитами на екрані або скануючи QR-код. Для боротьби з ворогом важлива кожна гривня. Ви це добре знаєте. І ви також знаєте, що нас багато. А це значить, що невеличкий внесок дасть можливість зібрати хлопця на те, що потрібно. Отже, боєць з позивним «Стіг» у нас на зв'язку. Добрий вам ранок. Це побажання. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Перше, я вас попрошу, будь ласка, коротко розкажіть про збір. Які потреби має ваш підрозділ? Ми зараз дуже активно працюємо ударними та розвідувальними БПЛА. І, власне, на це ми постійно збираємо, бо потреба велика. Тривають активні бойові дії на Харківщині, ми постійно працюємо і маємо і втрати в техніці, тому ми постійно намагаємось поповнювати, так би мовити, технічні запаси для того, щоб, як то кажуть, бути на плаву і в контексті активних бойових дій. Угу. Панство, ще раз нагадаю, QR-код на екрані не просто так. Будь ласка, скануємо і закидаємо хлопцям на потреби. Це наш обов'язок. Я це повторюю і буду повторювати, самі знаєте, скільки. Поки не відновиться український суверенітет і територіальна цілісність на справедливих умовах. Будь ласка, не нехтуйте. А далі до вас, прошу пана. Зі зведень ОТУ Харків дізнаємося, зокрема, що ворог протягом, ну, принаймні, поза минулої доби здійснив 4 спроби наступу в районі Вовчанська. Але всі, як пишуть, були безуспішними. А розкажіть про ситуацію в районі на тепер, в вашому секторі, принаймні. Станом на зараз вже, як ви бачите, трошки змінюється погода, світловий день стає коротшим, і вони за цей час намагаються здійснити спроби штурмів для того, щоб продивитись, так би мовити, нашу оборону і спробувати захопити більші ділянки місцевості, якісь кращі позиції. Але наразі їм це не вдається, бо постійно вони знищуються нашими передовими підрозділами, групами ударних БПЛА, тому, власне, ці всі спроби не мають успіху. Хоча вони їх не полишають і накопичують сили, і намагаються штурмувати і штурмувати знову. А на ваш погляд, які задачі зараз от намагається реалізувати ворог? Що вони, чого вони прагнуть? Які в них цілі? На мою думку, глобальна задача не змінилася з початку травня. Задача наблизитись до міста Харків. І вони цього прагнуть. Це вже не секрет ні для кого. І, власне, задача не змінюється. І вони різними спробами намагаються якнайближче, метр за метром, захоплювати нашу територію. Але, дякуючи силам оборони, їм це не вдається. Хоча, я ж кажу, як вже повторювався, вони не полишають ці спроби, шукають нові варіанти штурмів для того, щоб здійснити, так би мовити, свої задачі і виконати те, що їм поставили. Ну, в розмові з іншими бійцями неодноразово спливала тема про те, що вони використовують, що називається, вікно можливостей, причому дехто називав там до виборів у США чомусь, але оце вікно можливостей, можливо, до настання зими, холодів, прорватися, захопити якомога більше. От просто йдуть, де вдасться. Це правдоподібно, з вашої точки зору? Так, абсолютно. Бо поки ще, так би мовити, є зеленка, є лісиста місцевість, є зелені дерева. Це гарна можливість зробити, наробити собі позиції, накопати укріплень і сховатися там, де ще це можливо зробити. Тому от якраз зараз 2-4 тижні поки що буде така можливість, вони будуть намагатись захопити якомога більше території. Бо потім підуть дощі. Трошки важче буде пересуватись на місцевості, і, як ви вірно зазначили, от якраз це вікно можливості вони намагаються використати.
Зараз повернемося до цього вікна можливостей. Я поки що звернуся до глядачів. На тепер 50 тисяч вже зібрано. І люди, ви молодці і неймовірні. Будь ласка, скануємо, скидаємося. Хлопцям потрібно, а ми маємо їм допомагати. Ви це добре знаєте, навіть без нагадування, але просто даруйте, нагадаю, що цей QR-код на екрані – це не просто так, а його треба відсканувати, закинути гривню, дві, три, не знаю, 5-10, хто скільки може. Я розумію, що не у всіх багато грошей, і у більшості, напевно, не дуже багато, але нас багато. Нас багато, і це значить, що ми здатні збирати величезні суми. Ми це вже робили. Ми самі себе можемо здивувати. Дякую вам за те, що ви зараз відскануєте код і скинете. Пане Стік, імені не знаю, позивний. От щодо вікна можливостей, з настанням зими, холодів, яким чином може змінитися картина і малюнок бойових дій? Як гадаєте? Я вважаю, що противник буде так само пробувати штурмувати підрозділами «Шторм Z», ну, тобто особовим складом, умовно кажучи, який не жалко. І це більш буде оборонні операції, тому що кожна зі сторін буде намагатись втримати те, що вона має. Бо, як я вже казав, дуже важко буде вести бойові дії у осінньо-зимовий період. Хоча, як кажуть, що ця зима буде теплішою, тож будемо дивитись від реальної ситуації, яка буде на полі бою, і так мовити, на землі. Чи помітно ознаки, що ворог там, наприклад, закріплюється, окопується, будує якісь, ну не знаю, фортифікації? Як ми бачили вже з літнього контрнаступу 23-го року, всі ті позиції, які вони захоплюють, вони максимально заглиблюються в землю, максимально окопуються. Це вже не для кого не секрет. На жаль, ми мусимо констатувати, що інженерне оснащення позицій в них на досить високому рівні. Це треба визнати і треба не відставати, а в даному випадку брати приклад і так само укріплювати свої позиції, заглиблювати землю, бо це є безпека особового складу і це допомагає нам утримувати позиції. Тому в цьому питанні зміцнення оборони – це нагальна потреба на всіх ділянках фронту, не тільки на Харківському напрямку. Я вам дуже дякую за цю розмову, за той час, який ви нам приділили. Ще більше я вам дякую за службу. Я нагадаю, що це боєць із позивним «Стіг», молодший лейтенант, другого окремого загону Центру спеціальних операцій «Омега» був у нас на зв'язку. І я також нагадаю, що це QR-код, бо хлопцям потрібні гроші і техніка насправді. Будь ласка, відскануємо і поділимося грошима з нашими захисниками. Пане Стік, я вам дуже дякую, бажаю здоров'я, обов'язково побачимось. Ні, всі гарного подяки дня. Вам, всі подяки тільки вам. Дякую, гарного дня. Гарного дня, на все добре. На все добре.